Зараз ми знаходимося, так сказати, більше від десь 5 кілометрах до населеного пункту Докучаюсь, де вже база знаходиться відповідно сепаратистів. Ну, на даний момент у нас в основному везде тихо по нашому ділянці. Де-не-де обстріли, так чуються тільки обстріли, але немає застосування ні артилерії, ні градів. Людина, яка виконує накази, якщо нам потрібно тут облаштувати ті чи інші позиції, значить ми їх облаштовуємо, а думати це, визнавати, чи більше, чи менше наших країн. Якщо це потрібно, попереду захистити на даний момент подальше просування, а згодом, якщо все може бути, і це тут, вони більше ніколи не понадобляться, а будуть на своїх місцях, вже безпосередньо на кордоні. Вообще выявление разведывательных групп, потом контрабанда, перевоз наркотиков, оружия, полностью все. Только где-то заметили, сразу выезжаем на выезд. Ну и уже там или вступаем в контакт, или привозим сюда. Все новое, все укрепляется, все это самое. Люди тоже как бы по незнанию. Не знают, как к нам даже относиться. Или как к врагам, или как к своим.